Виктор, предварительный огляд. Что ты там сказал? Пружина? Была нормально. А после збереження речових доказів. Як ти бачиш, що вона вовка? Ну, цього я не бачу. Просто пісніше. Може, це від удара. А що ти кажеш, газ? А? Газу нема, так? Да? А був? Газ був, так. Да. Нема? Нема газу. Нема. А тепер таке питання. Він вийшов і сказав, що машина на ходу. Откуда... Але він відсічився. Откуда в нього ключики? А ключі я ж вставляю. Кому? Йому вставляю. Це слідчий повинен зберігати кримінальні справи, а ніяк не на штрафплощадки. Якимось образом, получився, газ кончився, да? Тому що його злити, в принципі, не можна. Якийсь Вася експлуатував для того, що машина по правій стороні присіла. Ну, ми зараз поїдемо на техсанцію, і глянемо. Якщо ще один. 102, 103, 107.